прогноз погоди на п'ятницю, 14 квітня. Схід сонця 6 години 3 хвилини, захід 19 година 40 хвилин. Місяць у стрільцях, 19-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 0,8 в Миколаєві був зафіксований у 1974 році, а найвищий плюс 27,4 у 1972 році. А ось якою буде погода 14 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 14 квітня 2017 року у Миколаєві та області вночі очікується слабкий дощ, який вдень припиниться. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря суттєво не зміниться – 45%. В Миколаєві нічна температура – плюс 7 градусів, а в день – плюс 16 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 7, плюс 8 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 15, плюс 17 градусів. Це був прогноз погоди.